Центральна виборча комісія зареєструвала 100 кандидатів у народні депутати в одномандатних виборчих округах. Серед них балотуються в порядку самовисування 97. Висунуто політичними партіями троє, повідомила голова ЦВК Тетяна Сліпочук. Які кандидати уже зареєструвалися з Тернопільської області? Чи трапляються порушення в агітаційній діяльності? Говоритимемо сьогодні в студії директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Процик. Вітаю вас. Вітаю. То ще відомо, скільки кандидатів зареєструвалися з нашого регіону? Поки що в Тернопільській області, треба нагадати, діє 5 одномандатних виборчих округів. Станом на сьогодні зареєстровано Центральною виборчою комісією двоє кандидатів. Це в 165-му окрузі кандидат Чайківський, в 164-му кандидат Хан Друзь. Тобто поки що вони двоє, але, звичайно, ми і в ЗМІ бачимо, і так, наскільки знаємо, розуміємо процес, тобто, відповідно, до 20 червня ще кандидати мають можливість подати, відповідно, свої документи в Центральну виборчу комісію для реєстрації. Тобто саме їх наразі остаточно можна вважати суб'єктами виборчого процесу? Абсолютно, так, так. Тобто вони можуть вже відкривати виборчі фонди, відповідно, свої, оскільки вони висунені в порядку самовисування, тобто є самовисуванцями, вони мають можливість відкрити виборчий фонд, куди, відповідно, накопичувати кошти для, відповідно, проведення передвиборчої агітації і, відповідно, вести вже безпосередньо передвиборчу агітацію. Як щодо інших кандидатів, тобто потенційних, наскільки ми розуміємо, і їхньої дочасної агітаційної діяльності? Звичайно, хочеться сказати, що якщо ми чи проїдемося не тільки містом Тернополем, але й Тернопільською областю, ми побачимо вже дуже велику кількість білбордів, де розміщені кандидати безпосередньо, де є розміщення їхніх прізвищ, імен, фото, відповідно. Це все є політичною рекламою, тобто фактично передвиборчою агітацією. От, також можна, якщо говорити практично у всіх округах, ми бачимо, є ці кандидати вже. Звичайно, ми десь про них знаємо потенційно, так, і засобів масової інформації, про те, що вони точно будуть брати участь у виборах. Але, на жаль, це дочасна політична реклама, так, чи передвиборча агітація, можна навіть сказати. В даному випадку вони не підпадають, скажімо так, під закон України про вибори народних депутатів. Тобто їх не можна притягувати, це не можна фіксувати як порушенням, тому що це є дочасна передвиборча агітація. На жаль, вона дуже часто трапляється в нас в Україні, особливо, коли йде мова про досить коротку передвиборчу кампанію саму. Але треба сказати, що на наступний день після реєстрації кандидата в Центральній виборчій комісії він може проводити свою передвиборчу, відповідно, вже діяльність, відповідно, агітацію. Тобто також розміщувати плакати, білборди, сітілайти і так далі. От, якщо, відповідно, на них не буде вихідних даних, то, відповідно, можемо говорити про те, що, відповідно, це є порушенням. Але зараз також такий цікавий факт зустрічається. Одна із політичних партій, точніше, кандидати від цієї політичної партії, вони вже зазначають на білбордах так звані вихідні дані. Так? Тобто це хто є замовником, хто є відповідальний за друг, тираж і так далі. Але насправді вони ще не є зареєстрованими кандидатами. Тобто вони грають нібито на випередження, так? Але насправді закон про рекламу не обмежує їх зазначати саме ці дані. З іншої сторони, вони ще не підпадають під закон про вибори народних депутатів. Тобто це гра така наперед, на випередки, щоб коли їх зареєструють. Тому що, звичайно, технічно досить складно це зробити. Так? Коли вас, наприклад, сьогодні зареєстрували, завтра ви вже маєте можливість проводити свою передвиборчу діяльність. А вам потрібно відкрити фонд, щоб відповідно цього фонду і прийшли гроші, і відповідно потім відповідно оплатити і друк безпосередньо, тобто цих матеріалів і розміщення, і так далі. Тобто досить малий період часу. От, але бачимо, що деякі кандидати, на жаль, це роблять, але це не підпадає під дію закону поки що. Чи вже були виявлені порушення в агітаційній діяльності? Ми запитали представника Комітету виборців України. Пропоную послухати, що він каже, потім повернемося. Коли ми отримуємо перших зареєстрованих суб'єктів виборчого процесу, чи в загальнодержавному виборчому окрузі, тобто це партійні списки, чи це буде мажоритарка по в Тернопільській області, ми побачимо вже активну фазу виборчої агітації. Ми, наші довготермінові спостерігачі, зараз помічають прояви, зокрема, такої так можна прихованої передвиборчої агітації. Вона полягає в тому, що потенційні суб'єкти виборчого процесу, ті, що оголосили, ті, що провели свої з'їзди, ті, що оголосили свої вже попередньо виборчі списки, тобто через засоби масової інформації, вони розміщують друковані матеріали, в яких там
вони там зображені, і це є, ну, це можна вже трактувати як така прихована передвиборча агітація по тій причині, що ми знаємо, що вони, ну, там день-два вони будуть суб'єктами виборчого процесу, і, ну, тобто, таким чином вони вже про себе заявляють. Ми, ну, тобто, вже бачили елементи там на соціальних мережах, зокрема Фейсбук. Ну, не знаю, там, чи це елементи чорного піару, чи це така форма піару від одної із досить таки потужних політичних сил, який там впевний міст, ну, там, не до кінця політкоректний, це листівки. Ну і тобто, я думаю, що в нас з'явиться такий більше, як і брудного передвиборчого матеріалу вже після самої реєстрації. Як і ОВК, так і ДВК вони справляться з проведенням виборчого процесу, тому що їм інструмент їм дадуть, законодавчо все закріплено, ну, тобто, і вони все це зроблять. Тобто, ну, все ж таки, в нас нещодавно відбулися вибори, тобто є свіжий досвід, ну, там, свіжий досвід, свіжа пам'ять, і, власне, є підготовлені, в принципі, люди, які зможуть це провести. І я не думаю, що там вибори будуть завалені безпосередньо на низах. Головне, щоб було надано всі необхідні матеріально-технічні засоби для достатньої діяльності, для того, щоб органи ведення державного реєстру спрацювали у відповідно встановлений законом термін. Ну і відповідно, щоб були своєчасно сформовані дільничні виборчі комісії, надані попередні списки і потім уточнені списки. Ну і, звісно, щоб своєчасно були надруковані виборчі бюлетені без помилок і надані на дільничні виборчі комісії для проведення голосування. Отже, як зазначив Володимир Курило, явних фактів агітаційної діяльності поки що не зафіксовано, оскільки у ЦВК більшість кандидатів не зареєструвалися. Загалом, якою є активність кандидатів в Тернопільській області? Ну, хочеться сказати, що основні десь кандидати, які і відомо засоб масової інформації, і соцмереж також, вони вже проводять свою таку діяльність. Тобто ми вже говорили і про бікборд, і про сітілайти, і дехто вже афіші розміщує, так? Ось. Ну, треба сказати, що основні кандидати – це ті, які, скажімо, десь діючі депутати Верховної Ради, а плюс до того це від політичних сил, скажімо так, відповідно, якщо ми говоримо про політичні сили, то це, відповідно, і «Свобода», і «Самопоміч», вони проявляють таку активність. Ось. Також, відповідно, від «Європейської солідарності» бачимо кандидатів. Є, відповідно, і, скажімо так, політична реклама самих політичних партій безпосередньо. Їх є дуже багато фактично в області. Якщо ми поїдемо по основних дорогах, побачимо дуже багато згадок. Тим більше ми говоримо про, якщо ми говоримо про європейську солідарність, то розуміємо, що вона недавно була перейменована, тому, відповідно, напевно, варто в виборців скласти враження, що це не якась нова партія, а це та сама партія, бо, відповідно, йде підсилення з лідером партії на фото. Також треба сказати, що є і активність від аграрної партії, що стосується 166 округу, тому що їхній кандидат десь йде по цьому округу. Ось. Ну, відповідно, це такі основні партії, які на даний момент, відповідно, ведуть активну діяльність. Ну, відповідно, українська стратегія, бачимо, багато є бікбордів, але розуміємо, що вони, наскільки нам відомо, вони будуть лише йти списком, тобто не будуть мажоритарників висувати. Ось. Тобто, фактично, такі основні гравці, вони вже, скажімо, десь є на полі. Ну, відповідно, радикальна партія Олега Ляшка також в деяких округах є і їхні кандидати, які вже є із символікою політичної партії, і, відповідно, це є керівники районних організацій або, відповідно, кандидати. Щодо політичних партій, які були представлені, тобто репрезентація яких відбулася в нашому регіоні? Ну, перш за все, це Європейська солідарність перейменована, це, знову ж таки, об'єднання «Самопоміч», це є «Свобода», це є десь ті партії, які приєдналися, в тому числі і Національний корпус, який буде йти, фактично їхні представники будуть йти у списку «Свободи». Це, відповідно, українська стратегія Гройсмана, це, відповідно, також радикальна партія Олега Ляшка, це також партії «Укроп», бачимо, в деяких областях вони також згадуються. Тобто,
то фактично ті партії, які десь активно проявляли свою діяльність раніше, і ті, які представлені сьогодні в місцевих радах, в обласній раді, чи відповідно в міській раді, в міських радах. От, також будемо бачити багато мажоритарників, так, які будуть йти. От, але це фактично такі основні, які, скажімо, сьогодні є на такому на політичному горизонті, скажімо так. Чи не було порушень в діяльності саме політичних партій? Агітаційні діяльності. Якщо говоримо про агітацію, то знову ж таки потрібно сказати про те, що станом на сьогодні, лише якщо не помиляюся, 6 політичних партій, скажімо, вони є зареєстровані їх виборчі списки Центральною виборчою комісією. От, але лише одна політична партія, якщо ми говоримо про це громадянська позиція, вона зареєстрована, тобто їхні кандидати вже зареєстровані як кандидати і в загальнодержавному виборчому окрузі, ну і відповідно йде процес реєстрації в одномандатних. Так? От, тобто ця партія фактично вже може вести повноцінну передвиборчу агітацію як політична партія. Тобто їхній список вже відповідно є зареєстрованим, тобто конкретно персональний список. Тому відповідно вони мають право вже на проведення повноцінної передвиборчої агітації. 16 червня до Тернополя зі своєю командою партії «Голос» приїхав український музикант і вокаліст гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. Він провів прес-конференцію, після цього на театральному майдані зустрівся з тернополянами і дав годинний концерт. Дивимося сюжет наших колег. На запитання журналістів, чи не вважає концерт прихованою формою агітації та підкупом виборців, Святослав Вакарчук відповів так. Якщо хтось з вас сьогодні, або на будь-якому іншому концерті, з моменту, коли група «Океан Ельзи» винайде на сцену, до моменту, поки вона зайде, зійде зі сцени, почує хоч слово передвиборчої агітації, або побачить хоч одну натяк на символіку партії «Голос», я готовий перед вами вибачитись і сказати, і більш того, відповісти перед по закону, тому що це буде тоді порушенням закону. Партія «Голос» не зареєстрована у Центральній виборчій комісії для участі на позачергових виборах до Верховної Ради України. Чому, пояснює її член Ярослав Юрчишин. Наші документи були здані в п'ятницю. В суботу повністю вже весь список було прийнято в ЦВК. Ми очікуємо рішення по нашому списку не пізніше середи, максимум четверга, зважаючи на те, що зараз йде максимальний наплив. Зустріч на театральному майдані Тернополя розпочалася о 21-й годині з представлення команди партії «Голос». Святослав Вакарчук назвав, хто з членів його команди представлятиме Тернопільщину. А саме по 163-му окрузі балотуватиметься Максим Черкашин, по 164-му Віта Савко, по 165-му Василь Мартюк, по 166-му Олег Вітвіцький, по 167-му Алла Квач. За словами заступника начальника міського відділу поліції Андрія Фірмана, станом на 21 годину на театральному майдані було 8,5 тисяч осіб. Координатор партії «Голос» Богдан Яремко повідомив, що за їхніми підрахунками на зустріч з Святославом Вакарчуком прийшло від 8 до 10 тисяч осіб. Я прийшла сьогодні, щоб послухати канал, це видатна група, а також взнати щось нове, можливо, виберу майбутнього політичного лідера сьогодні. Мене вабить національна ідея і втілення її в життя командою Святослава. Слава Карчука. Лише тільки після перемоги. Я поки що прийшов послухати, що будуть обіцяли, про що будуть говорили. Хочеться, щоб громадянське суспільство розвивалося у позитивних змінах. І хочеться побачити зрушення в майбутній державі, побачити людей, які представляють молоде покоління і хочуть змін, суттєвих змін. Концерт «Океану Ельзи» розпочався о 21:30. Наша знімальна група не зафіксувала логотипів партії під час виступу групи. Чи були порушення під час зустрічі Святослава Вакарчука з тернополянами, коментує координатор спостереження громадської мережі «Опора» за виборами в Тернопільській області Ольга Галушка. Партія «Голос» не є зареєстрована як суб'єкт виборчого законодавства, тому не варто говорити про порушення виборчого законодавства, оскільки суб'єкт набуває свого статусу після реєстрації у ЦВК. Як пояснив лідер партії «Голос» Святослав Вакарчук, що це в них йде політичне представлення потенційних кандидатів, вони це не вважають ще агітацією.
Отже, координаторка мережі «Опора» сказала про те, що це не можна назвати агітаційною діяльністю, оскільки партія ще не зареєстрована. Що ви можете сказати, зокрема, з приводу приїзду «Голосу», а також лідера цієї партії до Тернополя? Ну, тут потрібно говорити, скажімо так, двояко. Бо ми розуміємо, що сам Макарчук є лідером гурту «КНЛ», це так, але з іншої сторони він є лідером політичної партії. Так, на жаль, в законі в нас не прописано про те, що от коли особа є і лідером політичної партії, і фактично може бути організатором концерту, так, тому що організація концерту може бути, вона є допустимою однією із форм передвиборчої агітації. Так? Але закон не передбачає, коли сам лідер безпосередньо гурту, так, може бути також лідером політичної партії. Якщо подивитися на форму передвиборчої агітації, так, тобто проведення концертів можливе. Але, знову ж таки, як вже десь говорилося, відповідно, партія «Голос» ще не є зареєстрованою, тобто вона не є повноцінним суб'єктом виборчого процесу. Тобто, фактично, вони проводили таку концертну діяльність. Так? Але з іншої сторони, якщо ми подивимося, то, відповідно, люди, коли йшли на концерт, вони також десь підсвідомо розуміли, що вони йдуть не лише на концерт, але й подивитися на команду, на представлення команди політичної партії. Так? Відповідно, Вакарчука, відповідно, тих, хто будуть йти по потенційні кандидати, які будуть йти по округах в Тернопільській області. Ось. Тому тут потрібно сказати, скажімо так, з однієї сторони, що це не є, відповідно, агітацією. З іншої сторони, ми розуміємо, що якщо, відповідно, список буде зареєстрований персональний, а ми розуміємо, що це промо-турні буде йти по інших містах, тобто на наступний день після того, як весь список буде оприлюднений на сайті Центральної виборчої комісії, це вже буде вважатися передвиборчою агітацією. Тобто це тоді можна буде говорити про певні порушення. З іншої сторони, ми розуміємо, що, на жаль, політична історія України говорить про те, що у нас більшість партій лідерського типу. Так? І ми розуміємо, що скорочена передвиборча кампанія, вона говорить про те, що саме успіх, скажімо так, можливо, цієї партії полягає в тому, що саме Карчук є добре впізнаваною медійною особистістю. Так? Тобто, тому, відповідно, є тенденція десь до зростання рейтингів, відповідно до результатів соцопитування. Так? Тобто, тому це фактично цим забезпечується якась його активність. Тому, відповідно, тут досить такі хитки, я би сказав, хитке розуміння закону, так, оскільки закон, на жаль, не передбачив. Я надію, що в новому виборчому кодексі, який зараз обговорює Верховна Рада, ці моменти будуть, можливо, враховані, оскільки ми розуміємо, що і на президентських виборах була подібна ситуація, коли діючий глава держави, так, але він тоді був актором одного із студії, так, тобто він, відповідно, також проводив діяльність. Так. А тут складно порівнювати, знову ж таки, якщо подивитися, бо можна деякі аналогії так зрозуміти. А він же тоді був зареєстрованим кандидатом. Так, з іншої сторони, це проводилося в конкретному приміщенні, так, де давалися людям конкретні запрошення. Так, тобто був певний доказ того, що конкретний захід і він відбувався. Хоча знову ж таки не було згадок політичної партії, прізвища, так, але ми розуміємо, що він був все ж таки в даному випадку кандидатом, так, і це його трошки обмежувало в його діяльності. Чи можна це ідентифікувати як прихована реклама? Звичайно, що можна, тому що навіть на самій сцені, якщо ми побачимо перед виступом на так званих екранах, так, тобто були логотипи партії, вони, тобто, з'являлися, так, ну і взагалі самі ведучі, скажімо так, Іва Карчук і Притула, так, вони згадували про політичну партію, назву її називали. Вони називали деяких потенційних кандидатів, які будуть йти в виборчому списку, так, і відповідно потенційних кандидатів, які будуть йти по округах. Тому можемо сказати, що це є прихована, дійсно прихована агітація. Так, на жаль, це дочасна така передвиборча агітація. Ну, на жаль, цим, на жаль, скажімо так, грішать дуже багато політичних партій, але ну дуже прикро, що десь нові так само цим грішать, тому що нібито вони хочуть бути чесними своїми виборцями, так, і зі всіма, але десь користуються тими шпаринами в законодавстві, на жаль, і ну, користуються тим, чим є. Але це продиктовано насамперед короткою передвиборчою кампанією. Тобто в реальності, як такої відповідальності за приховану агітаційну діяльність немає? Немає, тому що кандидат чи партія, чи кандидат від цієї партії, він підпадає під дію закону лише тоді, коли він є зареєстрованим. Так? Тобто, коли він подав документи, чи він, тобто, от коли в даному випадку список цієї партії лише зареєстрований, як повністю список, вони ще не є повноцінними суб'єктами. Тобто зараз це немає.
це ще не є порушенням. Але якщо, наприклад, вчора би він був зареєстрований і відповідно пофамільно, так, тобто сьогодні це було б вже порушення, так, тобто це, напевне, звернення до тих громадських організацій, які десь моніторять порушення також, і відповідно, де буде дана партія, скажімо так, із своїми промотурами, так, тобто відповідно фіксувати порушення, але вже після того, як вони будуть зареєстровані. Підсумовуючи наш ефір, більше місяця залишається до парламентських виборів. Яка ситуація, зокрема, з підготовкою на Тернопільщині? На Тернопільщині з підготовкою добре, тобто окружні виборчі комісії працюють. На початковому етапі були питання із реєстрацією їх як юридичної особи, тому що там були зміни керівництва, голови, які безпосередньо протягом 4 днів має зареєструвати, відповідно, як в державного реєстратора, так, для того, щоб здійснювати певні і фінансову діяльність, так, і, відповідно, юридичну діяльність. Ось, з іншої сторони, тобто відбувалися заміни на початковому етапі. Чому? Тому що багато представників в керівному складі були від представників тих партій, які не будуть, скоріш за все, брати якоїсь активної політичної діяльності, тобто не мають політичних амбіцій на дані вибори. Тому десь відбувалися певні заміни. Я думаю, що це певні якісь такі дружні кроки з політичними партіями, які будуть реально брати участь. З іншої сторони, до 3 липня зараз відбувається подання кандидатур до дільничних виборчих комісій, і до 5 липня вони мають бути сформовані. Я думаю, що це достатньо часу для того, щоб політичні партії, їхні представники в округах подали кандидатів, от, і відповідно були сформовані дільничні виборчі комісії. Питання із друком виборчих бюлетенів вже практично зняти, за словами, знову ж таки, і керівника Центральної виборчої комісії, і проведення тендерів, тобто вони фактично можуть десь бути проведені, тому що, відповідно, Міністерство економічного розвитку спростило систему, тобто тендерних закупівель для ЦВК в даному випадку. Тому я думаю, що тут вже в певній мірі врегульоване питання, але знову ж таки чекаємо рішення самого Конституційного суду, тому що він має поставити, я надіюся, остаточну крапку в проведенні виборів, але бачимо, фактично, основні політичні гравці вже почали діяльність, тому я думаю, що вибори все ж таки скоріш за все, але все-таки відбудеться. Щодо реалізації прав виборців, як ви вже повідомляли раніше про те, що змінити місце голосування відтепер простіше? Так, зараз будь-який з виборців, хто відповідно знає, що він не буде перебувати 21 липня, наприклад, в Тернополі, так, він має звернутися до відділу ведення державного реєстру виборців з паспортом лише, де йому запропонують написати заяву, в якій він вказує причину зміни відповідно місця голосування без зміни виборчої адреси. Йому також видається посвідчення із вказанням тієї виборчої дільниці, де він буде голосувати безпосередньо 21 липня. Хочу звернути увагу, що ми розуміємо, що зараз літній період, дуже багато буде у відпустках, тому я раджу тим, хто збирається в відпустку, зробити це завчасно. Ось, тому, відповідно, це, я би так сказав, тобто це зробити завчасно, щоб, відповідно, мати можливість проголосувати. Якщо відбувається зміна місця голосування, то виборець отримує лише один виборчий бюлетень. Так, тобто тільки в загальнодержавному виборчому окрузі. Тобто за мажоритарника він не зможе проголосувати. Ну і другий момент, така цікава річ є в законі, що відповідно в'їзд до тих країн, де можна в'їхати по паспорту громадянина України, фактично, можна проголосувати по паспорту, відповідно, по нашому національному паспорту. От, тобто де є спрощення такого, скажімо так, візового режиму. Однією з країн, якщо не помиляюся, це є Туреччина, от, тобто де можна їхати по ID-картці, так? Тому, відповідно, хто збирається в Туреччину, то там, відповідно, є спрощення. Є перелік країн, от. Ну і також, відповідно, хто має якісь проблеми з здоров'ям, про це потрібно подбати також наперед, звернутися до дільничної виборчої комісії для того, щоб до них прийшли додому, для того, щоб не реалізували своє виборче право. Це можна зробити до 19 липня. Що порадити жителям краю, які помічатимуть, зокрема, незаконну агітацію або незаконну діяльність, ймовірно, підкуп виборців? Ну, перш за все, це звертатися до поліції, не, скажімо так, не бути байдужим.
проявляти свою громадянську позицію, так, тому що дуже часто ми виходимо на майдани, ну так стається, так, але коли йде мова про якісь порушення зі сторони кандидатів, так, тобто це потрібно фіксувати, фото, відео робити і звертатися до поліції. Якщо ви не хочете звертатися до поліції, можете звертатися до нас, писати нам в Facebook, в месенджер, от, де мають бути певні підтвердження, так, тобто фото, відео певних порушень, так, чи коли відповідно якісь кандидати вам надають певні якісь там послуги, чи якісь там товари, продукти харчування і так далі, чи це відповідно є навіть певні агітматеріали без вихідних даних, також звертатися до нас, ми відповідно вже будемо це оформляти і відповідно звертатись до правоохоронних органів. Також хочеться сказати, що виборці були дійсно активними, щоб вони звертали увагу на тих кандидатів, за кого вони хочуть голосувати. Перш за все, це відповідно на їх програму, на їх біографію, так чи знають вони їх. Ознайомитися з їхньою декларацією, яка є на сайті Центральної виборчої комісії, буде зареєстрована, буде відповідно оприлюднена після того, як буде зареєстрований. Тобто бути надзвичайно скрупульозними в своєму також виборі. Тому що ми розуміємо, що Верховна Рада буде формувати потім коаліцію політичних партій. Тобто тут потрібно також звертати увагу, чи кандидат є висуванцем політичної партії, чи самовисуванцем. Так? Тому що йому потрібно буде, якщо він самовисуванець, потрібно буде потім входити до якоїсь фракції, якоїсь політичної партії для того, щоб бути в більшості, так? Чи він захоче бути в опозиції, наприклад. Тобто бути активними, проявляти активність і взагалі бути досить активними. Ми бачимо, що по певних результатах соцопитувань, що виборці готові прийти на виборчі дільниці, незважаючи на літо, на літній період. От, і це дуже приємно. Тож я дякую за участь у нашому ефірі і нагадаю, що ми спілкувалися з директором Центру суспільних досліджень «Полюс» Ігорем Процеком. До зустрічі в ефірах.